Ніколи знову. 77 років весь цивілізований світ обіцяв, але дехто не стримав обіцянки. І зараз, як ніколи, День перемоги і слова «мирне небо» і «ніколи знову» сприймаються зовсім по-іншому. Вместе пройшов з побратимами вірними. Дебри научні, війни локальні. Но когда пел с ними песни победные, часто звучали в них нотки прощальные. Для Харкова День перемоги – святий день. Щороку всі віддають шану полеглим в бою за Харків, Україну і перемогу. На меморіалі слави, на місці братських могил, цивільних і солдат. В Харькове есть традиция. Каждый год День Победы. Мы ходим с вами на мемориал, возлагаем цветы, отдаем дань памяти, уважения и частичку, наверное, нашей души тем людям, которые погибли во Второй мировой войне. И сегодня впервые мы не пошли с вами на мемориал. Не пошли, потому что российский агрессор, наш враг, обстреливал мемориал. И понятно, что сегодня есть пристреленное место, и это крайне опасно. Начиная со своего детства, я со своим отцом ходил туда каждый год, потому что мой отец прошел всю войну, потому что он боролся с фашизмом, как и многие-многие другие харьковчане, украинцы. И, наверное, в страшном сне ни один из них не мог подумать, что спустя многие годы их внуки, я имею в виду людей, которые сегодня в России, внуки тех, которые плечом к плечу защищали родину от немецко-фашистских захватчиков, придут в Украину и будут убивать нас. Тому замість меморіалу в рамках безпеки харківських ветеранів цьогоріч зібрали у метро. На одній зі станцій, щоб подякувати живим і віддати честь загиблим. Які досі пам'ятають той перший день перемоги 45-го. Перший, звісно, це був такий праздник, тому що його от ждали, ждали, так ждали. Ну просто, ну потім були ж времена, його запретили. Некоторе время не було. Сталін боявся воєнних, якщо вони ще править будуть, праздновать, вернее, того, что ж это такое. Поэтому он Жукова выкинул там и так далее. Ну вот это праздник со слезами на глазах. Війна, що розгорнули окупаційні війська Російської Федерації проти України, перевернула все з ніг на голову. Відібрала стабільність, безпеку та традиції, що зрощували і не давали знищити і розтоптати. Да, победим. Ми победим. Тільки це Победа нам дорого ведь обойдется. В Україні чекають ще один день перемоги. І зараз всі роблять все можливе, щоб не чути вибухів та обстрілів. А почути повідомлення – війна завершилась. Можна з метро, підвалів та інших міст повертатись додому і готуватись до святкового мітингу на честь Дня перемоги України над рашизмом, що посягнувся на українську націю, її землю, культуру та традиції. Леся Копелюк, Оксана Кононова, Ярослав Кононенко та Світлана Бреус. Харківські звістя.